Півстоліття готує кваліфіковані робітничі кадри для економіки регіону Хмельницький професійний ліцей електроніки. Сьогодні це сучасний заклад, де здобувають освіту десятки учнів. Окремі професії на теренах області можна опанувати лише тут. Професія, яка здійснюється на базі нашого навчального закладу, єдина в області. Це електромеханік з ремонту обслуговування лічильно-обчислювальних машин, все, що пов'язано з комп'ютерною технікою, це радіомеханік з ремонту, з обслуговування ремонту радіотелевізійної апаратури та мобільних телефонів, це електромонтер охоронно-пожежної сигналізації, навчальний заклад володіє ліцензією на встановлення обслуговування і активно впроваджуємо це в роботу, це слюсар автоелектрик, це майстер з діагностики налагодження електронного спадкування автомобільних засобів, це оператор електронно-комунікаційних послуг, це електромонтер систем вентиляції. Максим Бертинюк опановує у Хмельницькому професійному ліцеї електроніки професію електромеханіка з ремонту лічильно-обчислюваних машин, комп'ютерів, мобільних телефонів. Тут чудові майстри є, саме вони навчають нас, як правильно поремонтувати, наприклад, там, телефон, ноутбук чи планшет. Вся техніка, яка може бути в домі, можна поремонтувати своїми руками. Анастасія навчається на операторку телекомунікаційних послуг. Може працювати у кол-центрах, спеціалізованих відділах компаній, чиї функції входить консультування клієнтів. Саме в Хмельницькому оператором кол-центра мені дуже цікаво спілкуватися та дуже цікава сама ця професія. А от Ганна Государська вже випускниця. Навчалася в Хмельницькому професійному ліцеї електроніки 3 роки. Опанувала 2 професії – операторки телекомунікаційних послуг і зараз проходить практику у кол-центрі медустанови та професію електромеханіка. Нас навчили дуже багато чому розбиратися в професії, в електроніці. Та я володіла пайкою, я можу робити монтаж та демонтаж мікросхем. Нам дали дуже великий вибір професій, і я зараз думаю піти саме по професії з оператора, а саме на нову пошту. Мені здається, це для мене найкращий варіант буде. Вступ до закладу відбувається на умовах співбесіди. Тут чекають на випускників 9-11 класів. Умови навчання безкоштовні. Учні отримують стипендію на сьогоднішній день в розмірі 1250 гривень. Всім іногороднім надаємо гуртожиток з безкоштовною умовою проживання. Гуртожиток знаходиться в 3 хвилинах ходьби від навчального закладу, є єдиним майновим центром з навчальним закладом. Вступна кампанія до професійно-технічних закладів триватиме до вересня.